Не знаю, чим минула серія закінчилась, але цього разу я прокинувся ой як далеко від дому. Добиратись довго, тому одразу там побачимося. Сьогодні ось ця пещера зміниться докорінно, тому що в мене на нього не те, що плани великі, просто це єдине місце, де я можу це зробити. Єдиний мінус в тому, що багато ресурсів треба добувати, а це займає до хороби часу. І одним деревом тут не обійдешся. Доведеться опускатися в печери, добувати редстоун, як мінімум метали. І це, я думаю, буде небезпечно. Адже першу печеру я вже, як би мовити, переміг. Тут нічого немає толком. А наступна печера, вона знизу. І вона не підсвітена навіть наполовину. І це саме по собі додає ось таких моментів, як цей, якими я, чесно кажучи, не дуже сильно горжуся. Адже багатьох школярів, котрі грають в Майн, ці моби, котрі зі мною зараз вступили в бій, навіть не пошкодили. А мене вони просто винесли, просто взяли гуртом і побили. І це було не один раз, повірте. Це було настільки багато, що я за цей час встиг не те, щоб все це діло вичистити, знайти, що тут спавняться слайми, а ще й зробити деякі покращення. В плані я провів сюди ліфт. Один редстоун контакт, трошки копання донизу, ліфтову шахту я на всю глибину сюди провів. І враховуючи глибину, то це майже дно світу. Я не думаю, що я буду сильніше закопуватись. Скоріше всього, це найнижчий поверх нашого ліфта. Але тепер в мене є змога сюди їздити, як до себе додому. Насправді, по воді постійно спускатись, коли по тобі потім стріляють моби, не найкращий варіант. Паралельно я вирішив зайнятися іншою нашою проблемою, адже енергії постійно не вистачало. Тепер у нас є 41 тисяча стрес-юнітів, 28 тисяч ми вже використовуємо, але я думаю, що для сьогоднішньої серії нам вистачить. А от надалі нам потрібно буде переходити на інші джерела енергії. Адже якщо ви бачите, то тут починає лагати. Чому? Я думаю, тому що тут дуже багато є джерел, котрі течуть, і від них крутяться колеса. Скоріше за все через це. Чим далі ти йдеш, тим більше в тебе лагає. Зараз приблизно вже видно, мають тікати кадри. Я цього в подальшому не хочу. Доведеться робити, певно, окрему ферму дерева або, можливо, ламінарії, і все-таки переходити на парову тягу. Але до цього ще дуже багато, і ми зараз будемо займатися зовсім іншими речами. Піддивився я тут в інтернетах, що є така штука, як Shapeless Crafting, тобто крафтинг, який не залежить від того, як ти поставиш предмети. І для цього нам будуть потрібні, як не дивно, міксери. Багато міксерів. Я, чесно кажучи, здивувався, але виявляється, що можна змішати навіть шестерні. Для мене це звучить якось дико, але для Майнкрафта це норм. Тому думаю, що ми зараз накрафтимо трохи міксерів і підемо робити станцію, котра нам буде це робити. Причому буде робити автоматично. І в принципі, все. Насправді все буде набагато складніше. І наскільки складніше, на початку того, як я починав відео взагалі робити, я не знав. Якби ж я знав, що навіть шматочками це буде записаних 2 години, а не шматочками я навіть не знаю, скільки я грав, адже заснув я попід ранок. В першу чергу я вирішив, що займусь спочатку логістикою, адже це все діло має сюди прибувати і звідси забиратись. Тому поставив фрог-порти. Як бачите, один з них називається Мікс і потім зірочка. Зірочка означає, що там може бути до 100 біса різних символів, і при цьому вони всі нам будуть підходити. Якщо там буде міксер, воно підійде. Якщо буде мікс полуниця м'ята, також підійде. Я думаю, ви зрозуміли. А на кожному з наших басейнів, там де нас змішуються рецепти, мають бути фільтри. І спочатку я подумав, що нам потрібні ось ці штуки. І, як виявилось, це не зовсім те, що нам було потрібно. А щоб зробити те, що нам було потрібно, потрібна... Як вона там називається? Мідь, латунь. Неважливо. Коротше кажучи, потрібен цинк, тому що його в мене немає. Мідь в мене є, а для того, щоб зробити потрібний сплав, немає другого елементу. Коротше кажучи, дуже довго бігав, дуже довго шукав,
дуже мало знайшов. А ще в процесі для себе відкрив, що фільтрувати, виявляється, можна не тільки предмети, а й посилки. Але для цього знову ж таки потрібен цинк. Адже фільтр посилок, як не дивно, робиться так само, як фільтр предметів, тільки те, що з цинку. А чому я вам показую, як я стрижу овець? Тому що це другий предмет для цих фільтрів. А шукати серед години копання, де там я знайшов цинк, де ні, мені тупо ліньки. І незер сьогодні також буде, правда його буде небагато, адже робили ми тут дуже мало. Треба було накопати трохи кварцу, тому що він потрібен для ламп. І тут, до речі, є також свої гобліни, вони типу вогняні. І прикольно з одної сторони, але я поки що не знаю, чим з ними торгувати. Вони там дуже багато чого хочуть, чого в мене немає. Тому я думаю, що я поки що з ними торгівлю не буду починати, а поки що пошукаю потрібні мені ресурси. До речі, про лампи. Дуже цікавий процес створення, вся права рука болить. Таке буває, якщо часто не тренуватися і багато ламп не робити. Але тепер ми маємо всі ресурси для того, щоб зробити потрібні нам тунелі. Я не розумію, яка там різниця між фунелом і тунелом. Хто там дуже сильно англійськомовний, можете мені пояснити. Але різниця справді є. Тому що ось ці товариші можуть нам фільтрувати наші посилки. А ті, які я показував попередні, не можуть. Ну і так як в нас вже все є, ми можемо нарешті це все діло налаштувати. Чесно скажу, у мене вийшло це далеко не з першого разу. Але для вас, для того, щоб вам не було нудно, я повирізаю все, що не виходило, і зробимо так, щоб воно одразу працювало. Одразу кажу, ось так воно не буде. Тут потрібно поставити наші тунелі, чи як вони там називаються, коротше кажучи, неважливо, ви бачите, що я ставлю. Тепер це діло перевертаємо, даємо сюди один загальний вхід, а далі з допомогою цих рамок воно вже буде розподілятися. Сюди ми поставимо, як не дивно, ось ці пили, котрі я крафтив, тому що, виявляється, за допомогою них можна розпаковувати посилки. Не потрібно ставити упаковщики, просто можна розпиляти з допомогою пилки і буде нормально. Потім після пилки ставимо андезитовий тунель і все. В принципі, можна ось так це все діло приймати. Єдине, що їх потрібно багато, тому потрібно трошки пониряти за ламінаріями. Потім ламінарії ми визбираємо, і після того, як все вже буде у нас в кишені, зможемо піти до коптильні і акуратно все це діло перекоптити. Ну і далі нам доведеться все повторювати. Нам потрібно буде зробити нові андезитові корпуси, для того, щоб потім за допомогою них зробити нові запчастини, і за допомогою нових запчастин повторити все, що ми робили до цього. Новими запчастинами в нас будуть пили, адже в нас зараз 4 місця, де нам потрібно розпаковувати посилки. В подальшому там їх буде більше. На розподільчі рамки нам потрібно завісити фільтри посилок, і можна підписати ось таким чином. Після цього жаба приймає все, що починається на 3 букви мікс і 2 крапки, а розподільчі рамки після цього все це діло фільтрують вже за потрібним рецептом. Далі інгредієнти, як ви бачите, вже потрапляють в міксер, а там воно розпаковується з допомогою пили перед цим, і потім вже виготовляються наші шестерні. Як бачите, жабка їх відправляє, як тільки вони готові. Отже, в нас зараз має бути приблизно 64 посилки. Можна, до речі, подивитись, як вони зараз нам в інвентар будуть падати. 55, 56, 58, 60, 62. Я так розумію, що жаба не встигає відправити, поки воно, типу, одна шестерня. Воно по 2 зразу відправляє. Але нам, в принципі, це не важливо. Головне, що воно робить рівно стільки, скільки нам потрібно. Ну, не скільки нам потрібно, а скільки ми відправили. А для того, щоб воно робило скільки нам потрібно, нам треба зробити, як це воно перекладається? Factory Gauge, типу заводський дисплей, ну щось таке. Будемо називати це заводськими дисплеями, а для того, щоб їх зробити, нам потрібні precision механізми. Для того, щоб їх зробити, є ось така вже доволі стара конструкція. Якщо хочете, я потім покажу, як вона робиться, але це вже не для цього відео, тому що дуже багато вирізати доводиться, дуже. Сам крафт цього заводського дисплея насправді виглядає дуже примітивненько. Один precision механізм і один storage link. Ну, в принципі, не так і багато. Але є малесенький нюанс. Щоб зробити і те, і інше, потрібно дуже багато часу. Я, до речі, тут трошки поспав, тому що з павуком битися ніяк не хотілося. Отже, ми робимо наші factory gauge, тобто дисплеї заводу, заводські коротше кажучи, ви самі розберетеся, як вона називається. Отже, робимо ми їх, тицяємо на наш storage link,
там, де у нас основне сховище, і тепер можемо їх розміщати. І наскільки я розумію, коли по ньому тицнути, можна обрати, який предмет воно буде нам відображати. Тут у нас, наприклад, будуть шестерні. У нас їх зараз 68. Добре, а якщо я візьму ще, поставлю тут, і поставлю, наприклад, ось цей оську. Буде працювати. Тут можна поставити дерево. Дерево у нас також є. І тепер потрібно поставити четвертий наш гейдж для того, щоб поставити тут велику шестерню. Їх 19. Ну а далі, в принципі, найпростіше. Потрібно просто правильно з'єднати. Тицяємо на те, що ми хочемо виготовити, потім натискаємо плюсик і додаємо, що ми хочемо сюди додати. Так як у нас цей рецепт, він неважливо, як поставити блоки, то просто ставимо 2 дерева і один вал. Ну так, шафт це ж вал, мені здається так. І потім ставимо, скільки ми їх хочемо, щоб було. У нас їх 19, ми хочемо, щоб було 20. І чомусь не працює. Чому не працює? Тому що тут потрібно ще вказати, звідки в нас і куди надходять наші ресурси. У нас вони надходять з основного сховища, тому що сторож лінки вони сюди під'єднані, а йдуть вони на мікс і велика шестерня, ну там в мене така абревіатурка скорочена, щоб небагато писати. І як бачите, ми отримали навіть досягнення типу, високої, великої логістики, чи вищої логістики. Я думаю, ви самі перекладете, а хто не перекладе, то їм і велика буде достатньо. І як бачите, тепер у нас коли стає 20, з'єднання стає зеленим, загоряється зелена лампочка, означає, що наш завод виготовив стільки, скільки ми йому поставили. Ну і з маленькою шестерню, в принципі, така сама історія. Просто прописуємо мікс, потім двокрапка, маленька М і буква Ш, маленька шестерня. І, в принципі, це також має працювати. Єдине, що потрібно поставити, скільки ми його хочемо. Можна поставити, наприклад, 1 стак. Ну, зараз воно каже, що 1 стак йому нормально. Хоча, ну так, в мене 68 це стак і навіть чуть-чуть. 2 стака воно починає робити. Але, з іншої сторони, мені 2 стака шестерень не треба. А хіба вони мені? В принципі, можна було б зробити, але щось не хочеться. Давайте десь на 60-70 обмежимося, і це буде на сьогодні все. Ось таким чином в мене вийшла моя перша автоматизація, яку я робив в Creative з допомогою Create і без інших модів. Прикольно, що в версії 0.6 вони таке додали. Дуже буде цікаво подивитись, що буде далі. Ну і, звісно, ми будемо цей завод покращувати. В мене ось є андезитовий вал, але я його ще не роблю автономно. Тому будемо покращувати і автоматизувати. Але не в цій серії. На сьогодні все. До зустрічі і дякую, що подивились.